За інформацією прес-штабу АТО, минулої ночі поблизу Авдіївки, це неподалік Донецька, бойовики у формі української армії інсценували атаку в напрямку Ясиновацької транспортної розв'язки. Хотіли дискредитувати Збройні сили України. Перед тим кілька днів посилено обстрілювали позиції сил АТО та околиці Авдіївки з важкої артилерії танків. А через підконтрольні ЗМІ терористи повідомили, що місто обстрілюють українські сили. Про ситуацію на фронті докладніше речник штабу АТО. На Донецькому напрямку ворог 19 разів обстріляв наші укріплення неподалік Авдіївки, Опитну, Красногорівки, Новгородського, Троїцького, Луганського, Майорська, Зайцево та Миронівського з гранатометів, стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. Неприцільний вогонь з мінометів російські найманці вели по позиціям сил АТО в районі Луганського, а з кулеметів та гранатометів поблизу Невельського та Авдіївки.